що буде, якщо працювати без трудового договору, тобто неофіційно. В цьому відео я детально розказую наслідки як для працівника, так і для роботодавця. Тому, щоб повністю розібратися в цій темі, обов'язково додивись це відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом. Допомагаю підприємцям з юридичної точки зору будувати їхній бізнес. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підпишись на мій канал. Нові відео щосуботи та щовівторка. Також ти можеш замовити по контактних даних, що є тут на відео чи на моєму сайті, оплатні юридичні послуги та консультації. Зразу звертаю твою увагу, що в цьому відео я не говорю про цивільно-правовий договір, трудовий договір чи агентський договір. Я розказую саме про відсутність трудового договору між працівником та роботодавцем. Трудовий договір, в принципі, як і будь-який інший договір, який укладається між двома сторонами, має бути зроблений в двох екземплярах. Один екземпляр залишається в працівника, а інший – в роботодавця. Знаю, що на практиці трапляється таке, що роботодавець не залишає екземпляр договору для працівника. Це для працівника тягне неможливість в майбутньому, власне, захистити свої інтереси та подати в суд на роботодавця, оскільки він навіть не має документу, на підставі якого звертатися в суд. Але з іншого боку, для роботодавця це певна гарантія, яка може зберегти його від скарг працівника. Хоча загалом такі дії є неправомірні. До речі, у своєму іншому відео я вже розказав все, що треба знати перед підписанням договору. Тому обов'язково переглянь це відео для того, щоб знати, що треба перевірити перед тим, коли ти підписуєш будь-який договір, в тому числі і трудовий. В трудовому договорі також обов'язково має бути передбачена дата. Деколи роботодавці не хочуть вказувати цих дат, щоб вона, скажімо так, була плаваюча. Але дата є обов'язковою і зазвичай це є дата початку роботи. Хоча деколи в самому змісті трудового договору може бути інша дата старту роботи. Крім того, трудовий договір з працівником та роботодавцем має обов'язково передбачати посаду працівника, його обов'язки, його зарплату. Там мають бути передбачені паспортні дані працівника, а також ідентифікаційні дані компанії. Насправді, для працівника, якщо з ним не укладають трудовий договір, для нього дуже багато мінусів. І напрочуд, для компанії навпаки, якщо вони не укладають трудовий договір з працівником, в них багато плюсів, хоча за це передбачені значні штрафи, про які я розкажу далі. По-перше, якщо ти працівник і з тобою не укладають трудовий договір, то, скоріш за все, в тебе неофіційна заробітна плата. Це, відповідно, тягне за собою багато наслідків. По-перше, ти не зможеш взяти довідку про офіційні доходи, і внаслідок цього ти не зможеш взяти ані кредит, ані купити якусь нерухомість, ані відкрити візу в цивілізовану країну світу. Більше того, якщо в тебе неофіційна заробітна плата, то за тебе ніхто не платить податки і не платить як податок на дохід, військовий збір, ну і звичайно, що не платить внесок в пенсійний фонд. Таким чином, трудовий стаж не росте. І може виникнути такий наслідок, що в кінці ти багато років працював і не маєш трудового стажу взагалі, оскільки ти не працював офіційно. Крім того, по-друге, якщо ти працюєш неофіційно, то в тебе не збираються офіційні відпускні та лікарняні. Таким чином, якщо ти захворів, то тобі роботодавець може не виплачувати лікарняні. Або, наприклад, якщо ти пішов у відпустку, то не виплатити відпускні. Крім того, якщо ти плануєш звільнятися і ти не використовував свою відпустку, то при звільненні без офіційного працевлаштування тобі роботодавець може і не виплатити, власне, кошти за дні невикористаної відпустки. Хоча по офіційному трудовому договорі таке роботодавець зробити не може. Звичайно, тут можна сказати, що можна звернутися в суд і відсуджувати своє право, але знову ж таки, якщо ти не уклав ніякого документу, в тебе немає нічого документального закріпленого, неможливо довести те, що ти знаходився на роботі у конкретного роботодавця. До речі, перевірити свій трудовий стаж станом на зараз можна онлайн за допомогою електронно-цифрового підпису та сервісу офіційного сайту Пенсійного фонду. Заходиш на цей сайт, посилання на нього я залишу в описі під відео, під електронним цифровим підписом, і ти побачиш, скільки офіційного трудового стажу бачить Пенсійний фонд. Звичайно, там деякий стаж за 90-ті і початок 2000-х може бути не врахований, але за останні 10 років там є інформація про будь-яку особу. Обов'язково перевір свій трудовий стаж та внизу в коментарях під відео напиши, скільки сайт Пенсійного фонду бачить офіційного в тебе стажу. На практиці багато дійсно підприємців не оформляють працівників офіційно. Це особливо стосується невеличкого бізнесу, оскільки для того, щоб найняти працівника, по-перше, потрібно платити немалі податки, а по-друге, потрібно вести всю кадрову документацію, а це, скажімо так, немало документів. До речі, якщо ти підприємець,
Спеціально для тебе я підготував повний пакет кадрової документації. Заходиш в посилання в описі під відео, завантажуєш його, і все, що тобі потрібно буде, це просто заповнити прізвище, ім'я, по батькові працівника, а також його паспортні дані. І все. Фактично, твоя кадрова документація готова. Так само, щодо податків, я вже зняв окреме відео, скільки податків в Україні платять працівники, ну і роботодавці. Якщо тобі цікаво дізнатися розмір податків, то обов'язково переглянь це відео, там я в деталях розказав, посилання є в підкасті до цього відео тут зверху. Штрафи на роботодавців, які неофіційно оформляють своїх працівників, можуть бути від 4 тисяч аж до 400 тисяч гривень. Про це я теж вже окремо розказав в окремому відео, де детально розказав, за яке правопорушення який штраф можуть накласти. Запрошую тебе переглянути це відео як і роботодавцю, так і працівнику. Це актуально знати. Крім того, роботодавцю дуже варто перевіряти, яких осіб він приймає на роботу неофіційно. Оскільки будь-яка особа може звернутися в органи Держпраці зі скаргою, що такий-то роботодавець порушує трудове законодавство. І після цього, в більшості випадків, Держпраці проведе перевірку на твоєму підприємстві і, власне, може накласти штраф. Якщо тобі потрібен юридичний супровід твого бізнесу, бухгалтерський супровід твого бізнесу або юридичні консультації, то контактні дані є тут на відео, ти можеш надіслати мені запит і я обов'язково тобі допоможу. Також, якщо в тебе є питання, обов'язково пиши їх в коментарі. Став цьому відео лайк. Підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також розкажи про це відео та мій канал своїм друзям. Переглянь інші відео, що є на моєму каналі. Побачимось в наступному відео.